Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні четвер, 16 жовтня. І про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. На початку – коротко про основне. У Чернівецькому аеропорту сьогодні зустрічали літак з тілом хотинчанина, який 13 жовтня загинув у зоні АТО. Вже традиційна для чернівців виставка-ярмарок «Буковинська осінь» цьогоріч зібрала понад 20 учасників з різних областей України. Буковинському державному медичному університету 70 років. У Чернівецькому аеропорту сьогодні було багатолюдно. Квіти, траурні пов'язки, скорботні обличчя. Зустрічали літак з тілом хотинчанина, який 13 жовтня загинув у зоні АТО. Разом із родичами та колегами там була і наша знімальна група. Сергій Побережник потрапив у зону АТО з третьою чергою мобілізації. Добровольно сам прийшов, у мене на столі до сих пір лежить його заява, щоб його добровольно призвали для виконання завдань по захисту держави. На жаль, сталося так. Приносимо свої соболезнування батькам, родичам, дружині. Дуже важко. Важко усім – родині, батькам, дружині, дітям, колегам. Усі вони розповідають про 32-річного Сергія як про людину, яка все ще поруч із ними. Це був воїн, це був боєць по життю. В чому це виражалося? У нас було мирне життя? Воїни, вони в душі. Він боєць, він вмів приймати рішення, він вмів взяти на себе відповідальність. Він завжди йшов вперед. Герой народився 1982 року в місті Хотин. Закінчив Хотинську гімназію, згодом – юридичний факультет Чернівецького національного університету. Працював на Чернівецькій митниці. Оптимістична, завжди радісна, відкрита, впевнена собі людина. Не завжди йшов до своєї мети, умів організувати колектив. Він брався за будь-яку роботу, на будь-яких ділянках він працював. Ми як вміли разом швиденько виконувати всі завдання, так і вміли веселитися. Навіть в цьому аеропорту ми цього року освяткували в цьому ресторані свій корпоратив. Для нас ця звістка дуже була болюча. Ми й досі не віримо, що він пішов. Він єдиний з митниці, який пішов в ті бойові дії. Мінна вибухова травма, подривався на розтяжки, коли ви знаєте, що от почалась бої. Що почалось, то що, незважаючи на перемир'я, сепаратисти, російські найманці, висловили ультиматум здати наші два блокпоста і, відповідно, виходячи з цього, проходилось усилення укріплень інших блокпостів. І був підрозділ направлений до виконання завдання. В складі цього підрозділу попали на міни, на розтяжки і загинуло два військовослужбовця і ще декілька було поранено. Через несприятливі погодні умови літак не зміг приземлитися у Чернівцях. Сів в аеропорту Івано-Франківська. У рідному місті Сергія, Хотині, сьогодні ввечері відбудеться прощання з героєм. А поховають його на Алеї Слави, на кладовищі в Годилові. Це буде 23-те поховання на території Чернівецької області службовців із зони АТО. 20 із них служили у Збройних силах України, один в Державній прикордонній службі, один – співробітник СБУ. Надія Величко, Анатолій Яроцький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». І трохи гарних новин із фронту. Трьох буковинських військовослужбовців звільнили із полону терористів. Про це повідомив обласний військовий комісар. Вони перебували в Краснодоні Луганської області. Із Краматорська їх мали перевезти до Львова протягом дня. Більше полонених жителів з нашої області офіційно немає. Куріння цигарок привело чоловіка до смерті. В селі Іванівці Кальмінецького району внаслідок необережного поводження з вогнем загорілася господарська будівля, в якій знаходився господар. На місце пожежі одразу ж прибули рятувальники. Та за допомогою спеціального обладнання проникли в будівлю, де знаходився чоловік 1957 року народження. Але через запізніле повідомлення людину врятувати не вдалося. Пожежники за короткий час ліквідували пожежу, тим самим не давши їй розповсюдитись на житловий будинок. Причиною загоряння будівлі є необережне поводження із вогнем під час куріння самим власником. Так як пожежа виникла вночі,
то її помітили вже в той час, коли вогонь набрав значної сили. Ось на місце події було зразу направлено пожежно-рятувальні підрозділи, але через саме запізніле повідомлення про пожежу врятувати чоловіка, власника цього будинку, не вдалося. З початку року в Чернівецькій області на пожежах загинуло 21 людина, і більшість пожеж трапилося, де загинули люди, саме через спаління в ліжку. За інформацією обласної служби зайнятості, протягом минулого періоду нинішнього року за направленнями центрів зайнятості професійну підготовку, перепідготовку та підвищення кваліфікації проходили майже 3700 безробітних. Понад 2500 з них після цього були працевлаштовані. До громадських та інших робіт тимчасового характеру службою зайнятості залучено майже 2300 осіб. Матеріальну допомогу з безробіття протягом вересня отримали майже 8 тисяч безробітних, на 9% більше, ніж у вересні минулого року. Середній розмір такої допомоги по області становив 1014 гривень, на 100 гривень більше, ніж минулого року. Своїми прогнозами на найближче майбутнє України поділився із чернівчанами експерт з економіки, член Центрального проводу Народного руху України Борис Кушнірук. Він проаналізував основні потреби української економіки для її відновлення та розповів, чим загрожує ескалація військового конфлікту із Росією світу і самому агресору. На думку Бориса Кушнірука, реформи, які потрібні Україні, не залежать від військових дій на Сході. Нинішній технократичний уряд, на думку експерта, і не повинен впроваджувати якихось радикальних інновацій. До того ж, реформи можуть бути і популярними. На думку Бориса Кушнірука, для знищення корупції потрібно просто запровадити прозорість у розтраті державних грошей, до прикладу, на суми більше 10 тисяч гривень. Коли проведена на які цілі, за якою ціною, що придбали, у кого придбали і хто власники того, у кого придбали. Причому це стосується як центрального бюджету, так і місцевих бюджетів. Здавалося б, дуже просто. Причому мало, що в інтернеті місця вистачить, скільки завгодно інформації там розмістіть, стільки і буде. Тому лише цей простий крок, здавалося б, який можна зробити, він автоматично призводить до того, що система стає значно прозорішою, тому що в цьому випадку проводити деякі платежі було б просто дуже небезпечно. Наступна реформа, яка допоможе стабілізувати економіку нашої країни – спрощення держапарату. Чимало чиновників роблять свою роботу консультативно, а тому, на думку Бориса Кушнірука, варто їх розпустити. Потрібно не просто скорочення державного апарату, потрібно говорити саме про скорочення функцій. Ви маєте скоротити функції і кардинально скоротити, обмежити, ліквідувати десятки таких агенцій, комісій, всього іншого, то, що у нас є. З відповідним зі скороченням державного апарату, з відповідним скороченням державних витрат на цей апарат і з відповідним скороченням можливості для корупції. Також важливо демонополізувати ринок. Це сприятиме зниженню цін та становленню малого та середнього бізнесу. За кордоном ти можеш мати лічильник. І, наприклад, є поняття нічної електроенергії, у нас є теж денна і там вечірня. Так от ти можеш, в принципі, на Заході абсолютно спокійно купити у одній компанії нічну електроенергію, у другій – денну. У тебе буде лічильник, відображає, скільки ти спожив електричної енергії в нічний час, в вечірній час, в денний час. Воно рахується, і потім ти за це платиш окремо. Таким чином створюється максимальна конкуренція і боротьба за клієнта йдуть постійно. Ще дві важливі реформи, які вкрай потрібні нашій країні – енергозбереження та зниження податків на неприбуткові видатки. Таке реформування, на думку фахівця, допоможе швидше відновити економіку та захиститись від зовнішнього агресора. Адже у випадку розвалу Російської Федерації, про можливість якого все частіше говорять експерти, українці не виграють. Уявіть собі, там 140 мільйонів, відколиться там, наприклад, мільйонів 30, 110 мільйонів людей, які не дуже звикли працювати і мали можливість століттями фактично жити за рахунок сировини, а тут вони залишаться без цього головного джерела свого багатостолітнього існування. Зрозуміло, що що тоді вони будуть робити? Вони будуть шукати винних по всьому світі, і зрозуміло, що Україна буде одна з перших, яка буде сприйматися як ворог. Надія Величко, Анатолій Яроцький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Вже традиційна для чернівців виставка-ярмарок «Буковинська осінь» цьогоріч зібрала понад 20 учасників з різних областей України. Яку продукцію демонструють і що можна придбати, знають наші кореспонденти. Пан Анатолій родом з Хотинщини, вже понад 20 років займається садівництвом. Нині ж на ярмарок «Буковинська осінь» привіз саджанці, яблунь, винограду, малини та інших рослин. Лише смородини у чоловіка є понад 10 сортів. На даний час найкраща смородина більш плодоносить сорт вернісаж. Він плодоносить, ягода не є крупна, але без кісточки і сама м'якоть, і зверху кожура, вона тоненька. Чотири сорти є малини нейтрального дня, це сорт ремонтантний, як плодоношення вступає з мая місяця по декабрь, до морозу. Милують око і різні види квітів та саджанці декоративних кущів. А для тих, хто полюбляє смачне і корисне, на ярмарку є медова продукція. Це прополіс, соти та різні види меду. Гречаний мед. Хорошо людям з больним серцем, з малокров'ям, багато на вітаміни. Доніковий мед. Хорош при повышенном давлении, у кого простудные заболевания, желудочно-кишечный тракт тоже, у кого больной. Разнотравие немножко больше есть. Сотовый мед очень хорошо полезен при болезнях верхних дихательных путей, жевать хорошо. Більшість учасників вже багато років поспіль демонструють свою продукцію саме на ярмарку «Буковинська осінь». Нині ж є гості навіть з Кіровоградщини та Дніпропетровська. Чим характерна особливість цього, що наші є? Вони періодично, як мінімум раз у тиждень, підвозять свіжі саджанці, свіжі кущі, там все, розумієте, це якесь сприяє. Ну, і нагородні довго не стоять, а наші стоять довго. Виставка ярмарок «Буковинська осінь» триватиме до 20 листопада, тому всі бажаючі мають змогу придбати саджанці різних рослин. Ольга Колодницька, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Буковинському державному медичному університету 70 років. Урочистості з нагоди ювілею влаштували в стінах музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської, де представники медичної спільноти були нагороджені почесними грамотами та отримали подяку за внесок у виховання майбутньої лікарської зміни. Зараз Буковинський державний медичний університет не схожий на той, яким започатковувався ще у далекому 1944 році, розповідає ректор навчального закладу Тарас Бойчук. Перший його набір складав близько 250 студентів. На сьогоднішній день це число значно більше – близько 4 тисяч майбутніх лікарів, серед яких є і іноземні студенти, які давно випробували переваги та особливості надання якісної медичної освіти. За цих 70 літ інститут випустив більше 26 тисяч лікарів, які працюють не тільки в різних куточках України, а й у далекому зарубіжжі. Серед них багато відомих вчених, навіть світовим ім'ям. Це один з найбільших державних вищих навчальних закладів. У вузі функціонує 7 факультетів, в яких навчається близько 12 тисяч студентів. Це робить університет великою складовою у ланці системи освіти. Цей заклад є гордістю не тільки міста, всієї Буковини. І та місія, яка покладена безпосередньо на тих фахівців, яких тут школить, виховує, готує цей заклад, говорить сама за себе. У нас є гарні здобутки, гарні традиції, у нас є прекрасні заклади, які виховують, які готують прекрасних фахівців. А значить, ми віримо у наше завтра. Під час урочистої частини гостям продемонстрували документальний фільм про історію становлення навчального закладу та невеличку концертну програму у виконанні буковинських художніх та музичних колективів. Лікарів та викладачів вузу було нагороджено почесними грамотами за внесок у виховання майбутніх лікарів, які гордо нестимуть свій обов'язок та стануть обличчям Буковинського державного медичного університету. Нагороджується професор кафедри мікробіології та вірусології Володимир Кузьмич Патрацій. Петро Гайдашчук, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Кухарі, кондитери та офіціанти зазвичай роблять наше життя щасливішим. Адже якщо смачно поїсти та ще й гарно все це презентувати, саме про страви йде мова, то люди залишаються задоволеними. Саме цьому навчають у професійному училищі КНТУ. Тут студенти дізнаються про ази мистецтва їжі. А вже цього понеділка, 20 жовтня, всі вони можуть святкувати День кухаря, своє професійне свято. Саме з цієї нагоди напередодні в цьому навчальному закладі провели невелике свято, на якому обговорили професію та продемонстрували всім присутнім свої вміння. Детальніше про все це – далі в сюжеті.
До Дня кулінара в училищі підготували справжнє свято. Присвятили його нашій державі. Все під лозунгом «Україна – єдина країна». З овочів та фруктів першокурсники оформили карту нашої єдиної неподільної країни. Інші ж підготували цікаві патріотичні композиції з гарбузами. Старші вже показали свої кулінарні вміння. Загалом увесь викладацький склад задоволений своїми вихованцями. Вони зробили композиції, вони постаралися свою любов до країни виявити у своїх творчих роботах. Олексій зазначає, що кухарем стати мріяв ще з дитинства, зараз вже навчається першим азам цієї нелегкої професії. Для того, аби знати більше, не тільки вчиться та бере участь у різних виставках, а й сягне до додаткових знань. Я почав ходити на гурток з карвінгу, мені сподобалось, тепер вже вмію трошки вирізати. А чого саме навчився, показав усім. З величезного гарбуза зробив герб України, прикрасив іншими овочами, які в його композиції постали зовсім у незвичних на перший погляд фігурах. А от п'ятикурсниця Оксана на виставку приготувала м'ясний завивенець із начинкою. Він фаршований сиром, перцем і на гарнір грибочки. Особливість приготування цієї страви полягає в тому, що тут гармонія поєднання кольорів, наприклад, перець і сир. І так кожен, хто навчається кулінарії, намагається приготувати щось своє. В чомусь помиляються, але навчаються, експериментують та ідентично повторюють рецепти відомих страв. Саме завдяки цьому вони вже можуть називати себе кухарями і святкувати своє професійне свято вже за кілька днів. Генрієта Беох, Андрій Дубінецький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Я ж з вами прощаюся. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього найкращого. Побачимось.